Но соль – чистий ніс, здоровий ніс. Давай, заяви ти тему, бо я зараз буду смажити. Масниця, масниця в розпалі. Сьогодні в сніданку унікальний експеримент. Ми не пошкодуємо борошна, яєць, молока, щоб вивести формулу ідеального млинця. Який він? Смачний, красивий і еластичний. Яка ж ця формула? У кожної української газдині є свій рецепт. Хтось радить додавати більше борошна, хтось бере менше яєць. Інші додають мінеральної води. І саме зараз ми, Руслан, перевіримо кожен варіант, щоб добитися ідеальної консистенції, ідеальної вже зрештою текстури. Отже, у тебе є коронні млинці, принаймні рецепт? У мене рецепт коронних млинців – це дуже мало борошна, більше молока, яєць і добре збити, щоб були дірочки. Так, дивіться, друзі, буде така графіка, я думаю, що буде зрозуміло нашим глядачам. Отже, в першому варіанті замішане тісто на основі одного лише яйця і великої кількості молока. Другий варіант – тут багато яєць. А з борошном теж там достатньо його, і мало молока. І третій варіант, тут я спробую, знаєте, зробити з дірочками млинці за допомогою води. Це і не простої, друзі, а супер-мега-газований, тобто сильно газований мінеральної води. Отже, варіант перших млинців ви можете вивести, шановні режисери, на екран, щоб вже точно можна було побачити рецептик. Зараз я, друзі, трошки зменшу, нормально, так видно. О, це мій листочок, підказка, як то кажуть, для ведучих. Дивіться, зараз дуже важливо, щоб пательні були гарно розігрітими. І щоб у вас не вийшов перший млинець комом. А коми хто такі? Це перший млинець Нанівець, бо перший млинець Гливкий, нас... каже тут, Олександр, так. Авраменко, Людмила так, Молодець. Точно, бо то коми, це там в тайзі в Росії, коми – це ведмеді. Просто перший млинець комом – це коли ведмеді йшли там у них на аромат млинців, щоб втекти від ведмедів, перший млинець віддавали, кидали комом, тобто ведмедів, Може, утікали. Давай ми про свої млинці будемо розповідати. У нас перший млинець Нанівець, все. Ну, ми ж маємо пояснювати все і з помилками, і без помилок. Тільки на помилках вчаться, друзі. Тільки на помилках, ніяк не інакше. Дивіться, от зараз я обов'язково, перед тим, як ви замісили тісто для млинців, подивіться, яка консистенція. От зараз, бачите? Це навіть, я вам скажу, тут я вам скажу, багато молока і одне яйце. Це навіть така надзвичайно рідка сметана. Ну, так, навіть вершки. Збивати, да, добре, але дивіться, перед щоразу, коли ви тісто виливаєте на пательню, його треба весь час отак от змішувати. Консистенція, ну, я не знаю навіть, що у мене в результаті вийде. Я би трошечки додав туди борошна, насправді, і ще більше яєць. Але, або нагадаю, яєчка, тут одне яйце. І що у нас вийде? Не знаю. Більше яйця. Ой-ой-ой, дірочки пішли. Розтікай. А що розтікай? Щоб воно тоньше. Мені ж треба відчути пательню спочатку, а потім вже нормально робити. Ну, кожен газдень... Я не буду підказувати. Ну, так один, хочеш роби. Ні. Іди роби. Ні, я знаю, що тебе дуже смачно вийде. До речі, до нашого вайбер-опитування. Млинці з якою начинкою вам смакують найбільше? Солодкі, солоні, або ж хтось, може, взагалі не любить млинців. Солодкі 64%, солоні 32%, і не люблю є такі. Також наші глядачі 4%. Ну що? Що? Перший. З одного боку і смажте. Ну, пухерці. Я беру там, де багато яєць. Таке жовтеньке, бачите, тісто. Ну, знов таки, воно не забите борошном, втім тут багато яєць. Але я так розумію, що однакова в першому і другому варіанті однакова кількість борошна, так? Лише у другому більша кількість яєць. Да, правильно? Да, так точно. Ви, я знаєте, думаю, це має краще зловити. Ефекту дірочок можна досягти, ну, відповідно, на якій пательні ви смажите. Це велике значення має. Також велике значення має багато... Ну, деякі кулінари, до речі, виведіть, будь ласка, на екран другий рецепт млинців, який я зараз смажу. Там, де багато яєць, 4 яйця на 700 мл молока. Так от, додають туди олії. Олії, де без склянки, рафінований олій, без смаку. Знаєте чому? Для того, щоб, ну, по-перше, не приставало до пательні. Є такі пательні. Краще з тефлоновим покриттям. Обирайте і млинець
відійде. Ой. Хоча, насправді, ви знаєте, якщо з правильного місця руки, то можна і на чавуній сковорідці смажити, і все у вас відлипне. Ну, я про млинець маю на увазі. Так, от дивіться. Зараз, поки смажимо, буде ще третій варіант, але на ваші очі я додам туди мінеральної води супергазованої, перемішаю і одразу буду смажити. Побачимо, як він буде себе поводити на сковорідці. Я в перечутті. Зараз невеличка пауза, потім побачимо, що у Руслана вийшло, чи вони зараз нормально відлипнуть від сковорідки. Ну і, звичайно, анонс від Святослава Гринчука. Продовжуємо зараз смажити, бачимо один млинець вже на тарілці. Я тобі скажу, там, де у мене багато молока, він не відставав. О. Але зараз, ну... Ну, я вам що скажу, треба гарно налити тісто на пательню, для того, щоб воно трошечки схопилося і потім відходило. Тому що я вам скажу, що якщо мало тіста на цю пательню в такому рецепті, там, де одне яйце, багато молока, то ви можете порвати млинець. І от той вже можна віддати собакам. Треба тоді більше наливати. Ну, бачиш. Ну, зараз ми покуштуємо, подивимося кожен з рецептів. Ой, прекрасно. В Дубаях, а у нас ще веселіше тут на кухні. Зараз буде, друзі, шок-контент. Я в такому мав би бути відчаї, але я не сумую з того приводу, тому що експеримент з млинцями у мене фактично провалений. Я маю зізнатися. За цей весь час, Людмила, поки ти гостю зустрічала, поки ти там вела програму, я приготував, а це приблизно 20 хвилин, лише 4 млинця. Бо ми знаємо, що процес приготування правильних млинців має бути оп-ляп, оп-ляп, оп. Тобто процес такий конвейерний має бути. У мене лише ось, подивіться, і що у мене вийшло. Ось із двох варіантів на молоці багато молока, одне яйце, багато яєць, мало молока. Ось це зіпсовані млинці, показуйте, мені нічого не стидно. Це хоча які? Там, де мало яєць. 5 споганених млинців з'їли наші колеги за камерами, за що їм дякуємо. Маю на увазі, що для них естетика не важлива. Головне, щоб тісто було смачне. Мабуть, воно смачне, або дуже голодні наші колеги. І от тепер, друзі, зараз на основі мінеральної супергазованої води. Експеримент сніданку. Я такого не робив. Тісто замішане класичною рецептури. Додаю в тісто воду для того, щоб у нас з дірочками були млинці. Бачите? Обережно перемішую. Недовго, обережно, от просто. От. Не забагато буде? Ну, ні, це нормально, консистенція абсолютно нормальна. А от тепер дивіться, зараз як буде тісто поводити себе на пательні. Оп. Ану. І будуть ті дірочки чи не будуть, не знаю, люди пишуть, я виконую. О, щось там булька, дивіться. О, пішло, о, пішла дірочка, 1, 2, 3, 4, 5, дивіться, як зірочки багато на небі. Ну, є воно. Дивіться, друзі, я вам скажу так, у мене рвалося тісто, воно випадало, воно прилипало навіть до пательні, де антипригарне покриття, тобто нормальні сковорідки, і вони не приймали тісто з млинцями, тому що там забагато дійсно яєць, тут забагато молока, але в усьому має бути норма. Справа в тім, що консистенцію ви можете регулювати борошном, але млинці можуть бути забитими. Я раджу додавати небагато борошна в будь-який варіант тіста і одну неповну столову ложку кукурудзяного крохмалю, який зробить млинці еластичними, вони не будуть рватися. Тістом, борошном воно все не буде забите. Тут має бути така золота середина. Але менше з тим, друзі, ну воно ж то вийшло смачне, судячи по тому, як плямкали наші оператори тими млинцями, що не вийшли. Але смачне. Скільки? Але у мене приставало до пательні, я не міг перевернути, все рвалося, випадало і так далі, тому подібне. А що у нас в результаті вийшло? Людмила Барбір, після 9-ї години годуємо тебе млинцями, ти говориш вердикт свій, смаковий, зокрема. Ну і порадимо далі глядачам, що робити з цим усім. Покажи з мінеральною водою, що там. О! Диві, а диви, а відстає гарно то з мінеральною водою. І майже не рветься. А ну, з іншого боку. Але правда, він товстенький. Зараз, 20 секунд. Давай. Ну, розправляй. Так ви того не бачили, не бачили. Ну що ж ти, рода? Не бачили ви того, реклама. Ну можна ж було його розправити, ну. Пауза далі. Цього разу, друзі, я знов таки наголошую, що мій провал з млинцями відбувся. Але ми сьогодні розвінчуємо міфи певні, помилки, які допускаються наші глядачі, я на кухні, виправляємо ці помилки і стаємо мудрішими. Дивися. Гастромудрість, то є гарно. Я тебе виправлю. Це не твій провал. Це провал того тої рецептури, а не твій. Сьогоднішній день компліментів, хоча з іншого боку я приймаю. Отже, друзі, перший варіант – тут багато молока, одне яйце. Другий варіант – багато яєць, мало молока і
небагато борошна. І ще один експеримент в прямому ефірі. Я готував млинці на основі супергазованої мінеральної води. Як то бачимо, на початку мали болити дірочки, але цей млинець виявився більш забитим, хоча води достатньо додав туди, і дірочок немає. Але почекай, тут окрім мінеральної води, що ти туди додав? Ну там одне, там два яйця, трошечки молока і багато води. І багато води. Тепер куштуй. Давай швиденько. Перший варіант. У мене млинці рвалися, приставали до пательні. Слухай, нічого не виходило, але просто руками бери, я тобі серветку дам. Да. Отже, ну я вже і так їх помила. Да, помила, помила. Отже, дивись, я тут, звичайно, так на любітеля, тому що хтось, можливо, любить забиті. Я люблю дуже тоненькі, щоб вони не були дуже гумовими. Так, це ніби не багато такий... бери, щоб встигла дожувати, і наступний млинець був. Давай. От. Це на основі молока і одне яйце. Лише млинці погано смажилися. Тобто їх треба було на розпеченій пательні, потім вони підгоряли, потім не схоплювалися. Багато питань, я знов таки, правильна пательня у мене була. Ну, непогані, трошки товстуваті, і видно, що тому що, щоб вони не рвалися, я додавав більше тіста. Так. Давай швиденько тепер на основі чотирьох яєць. Гарно? Ніжність, така, ну, ніжненька. Не так багато борошна, я тебе розумію. Але, друзі, це оце не млинці на основі чотирьох яєць. Знаєте чому? Тому що насправді це просто тонкий омлет. А нам потрібні... Та який омлет? Ну, млинці. Це як млинець. За смаком це омлет, Люся. Це ти просто мене омлет. Питаєш, чи ти сам говориш? Для мене це ну, не добре, омлет. Ну, добре, хай буде і основа мінералки. Мені цей млинець найбільше не сподобався. Ой, дивіться, який він тугий, бачите? Угу. Це, ну. Враховуючи навіть, що там багато води було і рідини. Я вже додавав, ну, і не так багато реально борошно, бачите? А воно таке. Слухай, він, звичайно, смачний, прісний. Але він прісний і забитий, і такий, ну, туговатий. А наші глядачі разом з нами готували млинці, друзі. Подивіться, наша глядачка написала Сікнаян. Здравствуйте, у моєї жени вже перші блінчики, а у жени, зіті написала. Як там у вас з блінчиками? Ну, ми тільки що і поділилися. У вас просто ідеальні, друзі. Дивися. І пам'ятайте, якщо ви будете забивати борошно млинці, у вас вийдуть не млинці, насправді, а будуть просто панкейки або великі такі тонкі оладки. А ми готуємо млинці. Насправді просто треба зробити щось середнє між першим і другим варіантом. І все. Я дослухаюся тебе. Друзі, будьте з нами.